включай, вторая за стенами. С этой стороны? Да. Це саме ці споруди. Стіна, прокладна дорога, ров з відвалом в бік України, контрольно-слідова смуга. Даний опорний пункт облаштований в одному з місцевих пунктів пропуску на Харківщині, поблизу українсько-російського кордону. Даний опорний пункт облаштований на 10 осіб. Таких опорних пунктів на різну кількість осіб від 10 до 250 буде облаштовано по всій Харківській області вздовж кордону на найбільш загрозливих ділянках кордону. Прошу. Будь ласка. Територія України ще. Державний кордон знаходиться близько 300 метрів звідси. Стінки вироблені з дерева через те, що це найбільш безпечний матеріал при збройному нападі. Тобто він не може залишити там якусь занозу, але він не залишить якесь серйозне поранення. Це довго тривало. Вогнева позиція, облаштована трьома бійницями на 180 градусів. В холодний час доби при необхідності тут знаходиться пічка, опалюється, тобто мінімальні умови для особового складу тут є. Якої сили напад може цей опорний пункт витримати? Він витримає артилерійський напад через те, що стінки зроблені з бетону та металу, облаштовані також дерево. Місто стрілка таких позицій 10 в даному опорному пункті. Це позиція для броньованої техніки. Та щілина. Також у разі нападу особовий склад зброньованої техніки може тут вкритися. Це все розроблялося в адміністрації Державної прикордонної служби у взаємодії з інститутом СБУ збройними силами. Даний опорний пункт облаштований інтегрованою системою охорони державного кордону відеокамерою, яка має як звичайний режим, так і тепловізійний, який використовується в нічний час доби. Для укриття осіб, які перетинають державний кордон та особового складу на 10 осіб. Окопи були облаштовані за допомогою волонтерів ще у 2014 році. Але вже згодом вони укріплювалися, обшивалися деревом і так далі. Так, ми зараз їдемо в сторону Росії, так? Ми їдемо на границю, наш прикордонний наряд. Якщо дивитися ЗМІ, то всі якісь репортажі, які зроблені негативно з боку наших українських ЗМІ, то вони прикручуються на користь Російської Федерації. Але ж ми всі розуміємо, що цей комплекс споруд в нас не врятує від збройного нападу, але він дасть змогу нам виграти час. Тобто, поки там броньована техніка перетне ров з валом, це необхідний час. Поки там якісь підрозділи будуть, так? Ми через відеокамери буде зреаговано, тобто сюди буде засланий резерв Державної прикордонної служби та підрозділи Збройних сил. Яка довжина вже збудована? З 82 кілометрів паркану по Харківській області облаштовано близько 70. Це тільки паркан. Рову з 240 близько 180. Тут от зніміть ось окошко. Це от там, де не рва, але потрібно перекрити теж місце. Рокадних доріг
за новітніми технологіями. Тобто вони були, але вони були як грунтові, зараз вони використовуються новітні технології. Ділянка відповідальності відділу прикордонної служби Дергачі. Спостережних веж облаштовано вже 22 штуки з 22 закуплених, згідно плану інженерного облаштування державного кордону. А скільки потрібно? 22 з 22. Тут облаштований ще один опорний пункт. Паркан буде встановлений не на всій території Харківської області, адже це дуже-дуже і дуже коштовно. Він встановлений на найбільш загрозливих ділянках кордону. Ділянка відповідальності Харківського прикордонного загону близько 315 кілометрів. На інші ділянки – це ліси, це болота, це ріки. Вони будуть охоронятися візуально, або будуть прокладені такі загорожі, як ми бачили, щось на кшталт колючої проволоки. Або інженерні споруди протитанкові. Проєкт «Стіна», як його називають, включає відкриття нових підрозділів. На даний момент їх вже відкрито у нас 7. З 1 січня працюють 7 нових підрозділів охороняють державний кордон. Таким чином ми ущільнили ділянки відповідальності підрозділів. Тобто, наприклад, охороняли ділянку 60 кілометрів, зараз охороняють 30 кілометрів. Ще 30 віддано іншому підрозділу. Це облаштування відеоприладами, це облаштування такими сейсмодатчиками. Вони будуть проходити вздовж всієї лінії державного кордону. Дуже тяжко говорити про відсоток зроблених робіт. Якщо говорити про рів, то це вже близько 80%. Якщо казати про паркан, то це вже 90%. Ми знаходимося в центрі управління служби, відділу прикордонної служби Деркачі. Сюди стікається вся інформація від всіх нарядів. Тут комплексна система, тут є сенсорна составляюча її. Там вдоль границі, от, якраз в цьому місці, якраз стовбиками обозначено, тут проложен спеціальний сенсор-кабель. Коли йде пересечення в определеному часті, там створюються сейсмічні колебання, які цей сенсор-кабель улавливает. Когда идет непосредственное пересечение. Еще есть и видеокамеры. У них дальность порядка 2,8 километров. У камеры инфракрасная подсветка. Там камера спарена. С одной стороны там видовая камера, а с другой стороны инфракрасный прожектор. Вообще изобретатель канадец украинского происхождения. У него бабушка была из Одессы. Тоже не чужой нам человек.